Сьогодні у випуску. Спочатку у школу, а потім на війну. Бійців батальйону «Львів» проводжали школярі. У цих хлопців із 93-ї школи дружба давня, тому поїхати на схід і не зустрітися з дітьми вони просто не могли. Театр, в який хочеться ходити. У ляльковому театрі відремонтували глядацьку частину. Від липня у театрі вдалося відремонтувати глядацький зал, вестибюль, сцену, а також замінити крісла. Чудо, як частина терапії. До дітей, які чекають на операції, прийшов Святий Миколай. Сьогодні діти віддали свої листи Святому Миколаю, а їх він розгляне у резиденції. Головні новини Львова на цю годину у викладі наших репортерів. Я Віталій Кубліков. Вітаю вас. Сервіс Євростандарту. Зареєструвати автомобіль тепер можна за спрощеною процедурою. Замість міжрайонних реєстраційно-екзаменаційних відділів тепер працюють сервісні центри. Вони будуть у тих самих приміщеннях, де раніше були так звані МРЕВ, та реформатори обіцяють показати зовсім нову філософію роботи. На другому поверсі колишнього львівського МРЕВ на Данила Апостола у двох вікнах оформлюють договори купівлі-продажу. Відтепер це абсолютно безкоштовно, на відміну від нотаріальних послуг. Тож і попит є. Таким чином вдалося відсікти зловживання підприємців із довідками-рахунками. В день ми оформляємо 80-85 договорів купівлі-продажу. Займає часу 20-25 хвилин, буває до 40 хвилин, залежить скільки є людей. Тепер продавець із покупцем укладають письмову угоду на місці. Юрій саме продає машину, яку пригнав із Буковини. Розповідає, у Чернівецькому МРЕВ про нововведення ще не чули. Я купив цю машину через генеральне доручення, і зараз, по суті, я цю машину продаю своєму колезі через генеральне доручення. От ми зараз ці всі питання рішаємо тут, на місці, у Львові. Тому що в Чернівцях не знали, як це правильно зробити. Дядько Степан сьогодні вписував у техпаспорт газову установку вже у сервісному центрі. Отримав і нового зразка номерні знаки. Переглядається, чи пасують його стареньким «Жигулям». Каже, змінилась тут не тільки назва. Владна все за менш ніж 2 години. Коли було тяжко, приходили, була корупція, коротше. Корупція була така страшна. Я вже разів 2-4 переоформляв, набагато краще. Та головний реформатор колишніх МРЕВ в області запевняє, час оформлення можна скоротити ще більше. Для цього у тестовому режимі мають намір запустити портал, на якому дистанційно можна буде заповнити бланки для переоформлення транспорту. Ще більше хочуть удосконалити і електронну чергу. Всі наші дії повинні бути прозорими. Прозорими від фактових дій по факту. І однозначно, тут навіть питання не можу спарюватись, так звані різного характеру корупційні складові, їх треба просто спростити. Кількість колишніх МРЕВ по всій Україні скоротили. На Львівщині буде працювати тільки 7 таких територіальних сервісних центрів. Старих центрів було 11, які по територіально відповідно обслуговували населення. Згідно проведеною ліквідацією, таких центрів, на яку сьогодні на території обслуговування нашої області є 7. Кадри ж для нових сервісних центрів вирішили не набирати з нуля. Від начальника і до рядового працівника всі у статусі ВО. Відкрили гарячу лінію і сторінку в інтернеті. Вже є перший звільнений після скарги автомобілістів. Арсен Данилюк, Віталій Кубліков, Олексій Шелковий. Головні новини Львова. Крав, обіцяючи повернути. Серійного викрадача номерних знаків затримали працівники карного розшуку Цихівського райвідділу поліції. Знімаючи номери, чолов'яга заспокоював автовласників, що готовий їх повернути. На лобовому склі залишав записку зі своїм номером телефону. За повернення знаку просив до 1500 гривень, але якщо водії торгувалися, віддавав і дешевше. Зловмисник працював тільки на Сихові. Правоохоронці вже довели його причетність до 10 епізодів. Чоловікові загрожує до 5 років позбавлення волі. Раніше його вже судили за крадіжки. Спочатку у школу, а потім на війну. Бійці батальйону «Львів» перед черговою ротацією зустрілися зі своїми друзями-школярами. У 93-ю школу на Сихові вони приходять вже не вперше. Там їх завжди радісно зустрічають і щоразу намагаються потішити своїх захисників гостинцями. Та найголовніше – теплом і любов'ю своїх дитячих сердець. Ось так у 93-й школі зустрічають своїх героїв. То немає різниці, чи то третикласник, чи з 7-го класу, але особливо ці побажання повертатися живими, воно якби надає такої наснаги. Ми повернулися, наша ротація так, без втрат, все добре було. Нещодавно з Маріуполя привезли нашого хлопця, на жаль, загинув.
Вони тільки у вересні повернулись з Луганщини, а зараз вирушають знову, тепер вже в Донецькому напрямку. Та хіба ж можна було поїхати, не попрощавшись із друзями? Дуже важлива моя підтримка, тому я хочу все зробити, щоб війна припинилася і вони повернулися додому живими. На згадку про дім і своїх близьких бійцям дарують солодощі та малюнки. Знаходимо вільне місце на якійсь стіні, обклеїмо її. І кожного дня, коли ми проходимо попри неї, ми згадуємо про підтримку наших менших, які чекають нас вдома, які вірять в нас. І ми, надіюсь, ми не підведемо. Вже в понеділок хлопці поїдуть. Гостинці повезуть і своїм побратимам, які зараз на сході. Листівки, малюнки, навіть оці віршики, які діти пишуть, і та шоколадка малесенька від дітей, воно їм набагато важливіше, ніж будь-які макарони і гречка, яку їм передають, там, чи м'ясо, тому що це духовна підтримка. Вони знають, що вони, заради кого вони там і фактично страждають. Батальйон «Львів» зі школою познайомили та здружили волонтери. А ми би ще й приїхали і трошки постріляли. Приїжджайте, постріляємо. От тільки дітей на війну брати не будуть. Вони на своїх захисників чекатимуть вдома. Ірина Ващишин, Віталій Дорош. Головні новини Львова. Червоноградські шахтарі приїхали з пікетом до Львова запитати, чому не виконують обіцянок, які їм давали. У такий спосіб гірники відзначили Міжнародний день прав людини. Такі акції, кажуть гірники, провели по всій Україні, бо так і не дочекалися обіцяних урядом коштів на модернізацію вугільної галузі. Держава не підняла закупівельної ціни на вугілля, а зарплату як боргували, так і продовжують боргувати. Обласна влада переконувала пікетувальників, що у держбюджеті на наступний рік гроші для них будуть. На даний момент виплачено 63% за жовтень. Ну і рахуйте ще листопад місяць. Ось. Але біда в тому, що їх дають процентами. 5%, 10%, 15%. Люди не знають, коли вони їх отримують, як їх розтягнути. Коли був тут у нас, проводив засідання Комітет Верховної Ради з питань бюджету, ми переконливо аргументували про те, що потрібно закласти кошти на модернізацію шахт. І на це передбачено більше 400 мільйонів гривень. В протоколі бюджетного комітету відповідно зафіксовано. У ляльковий театр із комфортом. Львівський театр «Ляльок» відремонтували і відкриють у суботу для маленьких глядачів. 600 тисяч гривень театрали отримали із обласного бюджету. За ці гроші відновили зал, крісла, фольє і встановили нову сцену. Майстри закінчують останні штрихи ремонту у фойє. І вже у суботу оновлений львівський театр «Ляльок» відчинить двері для глядача. Востаннє ці стіни бачили свіжу фарбу 25 років тому. І тепер, щойно з обласного бюджету виділили 600 тисяч гривень, театрали алярмово взялися за роботу. Від липня відремонтували фойє і глядацький зал. Зал зробили, приємно зайти в зал. Крісла, ну були крісла вже, ми обтягнули їх, перекрутили, перебрали, перекрасили, обивку замінили і так далі. І все це, так сказати, зроблено за короткий час. Сидіння підлаштовано спеціально для малечі. Тим часом актори діляться своєю радістю. У них нова сцена, міцніша і з неслизьким покриттям. Це великий плюс для нашого театру, тому що артисти можуть спокійно, вільно рухатись, танцювати, так як в нас дуже багато вистав, де ми в живому плані є і танці, і рухливі такі моменти в виставах. Ми тепер можемо вільно пересуватись, не боятися, що десь хтось впаде. Металева сцена відтепер може трансформуватися у кілька ярусів. Ось так вона кріпиться, ставиться на такі сегменти залізні. І акторам здається, що сцена з тим, що вона стала новою, акторам здається, що вона в нас стала більше, що у нас дзеркало сцени стало більше, більше можливостей більше для артистів. Простору, у залі також встановили нову звукову апаратуру, докупили пульт і колонки. Частково оновили світло, але воно ще потребує модернізації і енергозберігаючих ламп. Відремонтували усю глядацьку частину, але ще своєї черги чекає закулісся, зокрема гримерки. Ось в такому вигляді ви можете побачити в нас гримерування і чоловіча, і жіноча окремо. Ну, будемо надіятися, що і в цьому нам з часом допоможуть.
і будуть у нас в кращому вигляді, в кращому стані і стіни, і столи, і зеркала. А ще купили автобус для вистав у віддалених районах, бо ж виїзди у них щодня. Відкриють відремонтований зал у суботу виставою для малечі. Тепер театрали сподіваються, що виділять гроші і на ремонт фасаду. Марічка Крижанівська, Володимир Квятковський, головні новини Львова. Справжнє чудо. Миколай прийшов до малечі і у лікарню. Дітвору з тяжкими травмами шкіри бородатий почастував подарунками, а вони йому віддали листи зі своїми сокровенними бажаннями. Дорогий святий Миколаю, я хочу комп'ютер. Ти твориш чудеса. Денисові невдовзі робитимуть операцію. Хлопчика жорстоко покусала собака. Кавказька вівчарка, це велика. Так виходить, якби здерла пів скальпу таку. А зараз Денис чекає сивобородого чоловіка і відчуває радість. А це Люда, дівчинка з опіками шкіри щойно після операції. Вона, як і Денис, хоче побачити Миколая. Писала, писала листа, пазлі просила, да? Миколая святого, що ти ще таке? Ну, таке все. Для малювання вона такі всякі любить, для творчості. Доброго дня вам, дітки. Листа мені вже всі написали. Бачиш, і до тебе Миколай прийшов. Ти думала, що я не прийду? А я про тебе пам'ятав. У віконечко тут. Да, дивився вчора за тобою. Бачу, тобі вже краще. Так? Вітаю вас, дітки. Січемні були, бачу. Невже це сам Миколай і його помічник Ельф? Аби подивитись на чудо, з палат повиходили чи не усі діти. Дідусю також підготували сюрприз. Темна нічка за шибками. Заглядає до вікон. Спить і Васик біля мами, усміхаючись крізь сон. І віддали свої листи. Це в нашу небесну канцелярію на затвердження, на розгляд. Ці листи збираємо. Кожен лист уважно перечитуємо. Хто був чемний, хто не чемний. Віддає листа і Денис. А в руках від ельфа отримує подарунок. Ти твориш чудеса. Діти у цьому відділенні або пережили, або чекають складних операцій. У них тяжкі опіки і пошкодження шкіри. Їх спеціально прилетіли оперувати американські лікарі. Авторитетні медики із-за кордону вважають, Миколай і справді чудотворний. Вони успокоюються, діти. Вони заспокоюють дітей. Діти почувають себе комфортніше, коли бачать людей не з медичного світу. Вони розуміють, що боляче їм не зроблять. Сам же ж Миколай мудрує. Впевнений, жоден подарунок з його мішка не замінить одну річ. Насамперед, це увага. І якщо в дитині щось болить, то зробити так, щоб дитина ту фізичну біль не відчувала. Всі листи діток Миколай відправить у небесну канцелярію, а у своїй резиденції перечитає і спробує виконати кожне бажання. Христина Шевченко, Юрій Герасимов. Головні новини Львова. Тому святий Миколай, на всякий час помагай Миколаю. Про права людини з висоти пташиного польоту. На вежі Львівської ратуші активісти, журналісти та правозахисники зачитали Декларацію прав людини. Зацитували їх сімома мовами. Також акція має на меті привернути увагу до політв'язнів Надії Савченко, Олега Сінцова та азербайджанського адвоката Інтігама Алієва. Як це було? Дивіться у нашій традиційній рубриці «А тим часом». Стаття перша. Всі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах.
Кожна людина повинна мати всі права і всі свободи, проголошені цією декларацією, незалежно від раси, кольору шкіри, статі, мови, релігії. Everyone has the right to recognition everywhere as a person before the law. Кожна людина має право на життя, на свободу і на особисту недоторканність. Le mariage ne peut être conclu qu'avec les libres et pleins consentements de futurs époux. La famille est l'élément naturel et fondamental de la société et a droit à la protection des sociétés et de l'État. Халкнун ирадесы укумет кучкуветнын эсадылыр, бу ираде девриве халпок элекнинде сайларда ойс ифадесына тапмак керек. На цьому у мене все вже за мить. Дивіться наші традиційні рубрики. Більше ж новин на нашому порталі Західнет. Побачимось. Здійсніть мрію про власне житло. Розтермінування оплати до 10 років у будинку на Бережанській, 54. Інтергалбуд. Майбутнє будується сьогодні. Понад 400 учасників та майже 50 спеціалістів збере у січні Game Dev. Це найбільша в Західній Україні конференція для розробників комп'ютерних ігор. Учасники з Польщі, Білорусі, Фінляндії, Голландії та інших країн розкажуть про всі етапи створення гри – від її ідеї до виходу на світовий ринок. Ми хочемо показати тим, хто тільки збирається вступити в цю індустрію, як робити правильно іграшки, як їх робити, як їх викладати, як їх паблішити, як займатися маркетингом цих іграшок і зробити так, щоб наступні 5-10 років ще більше людей знало не тільки про Angry Birds з Фінляндії, а й про іграшки з України. На конференції дискутуватимуть, як писати тексти для ігор, розробляти головних героїв, підбирати музику, працювати із рушіями комп'ютерних ігор. Свої досягнення презентують і українські розробники. Аби взяти участь, треба подати готові ігри або ідеї, розроблені у 2015 році. Конференція відбудеться 30 січня. Львів на вихідні представляє торговий центр «Три слони». Відлунає 15-й фестиваль «Джаз-бас». Закриватимуть його у філармонії. Учні Львівської школи джазу, а також найвідоміші українські джазмени у проєкті «Лемківська сюїта». Долучаться й поляки, що мешкають на Лемківщині. Це проєкт «Анджела Гербер Тріо». Музиканти інтерпретують сербські, українські, польські, циганські традиційні пісні в поєднанні з джазом, електронікою та ф'юженом. Мене, наприклад, захоплює оцей перелік. Шейкер, дзвіночки, дощовиця, джабара. Вимовити складно, а вони всі лунатимуть з великої сцени разом з співами. Всеукраїнський проект «Просто небилиці» у Львові. У Палаці мистецтв виставлять найкращі роботи дітей з 20 областей України. Серед них і сироти Львівщини. За кошти добродії у малечі придбали художні реманенти і влаштували її майстер-класи живопису та графіки. Поважне журі тепер визначить переможців. Ми, власне, цей проєкт провадимо для того, щоб показати, що вік не є показником самоствердження в мистецькому світі. Кличе графіті-фестиваль «Алярм-15». Розписувати стіни у просторі міста прибудуть півсотні найкращих графіті-художників з усієї України. Вони створять нові мистецькі об'єкти та оновлять вже існуючі вуличні галереї. Охочі можуть спостерігати за процесом. Ми спеціально цей раз робимо такий експеримент, де митцям не говоримо про те, якою мала би бути тематика. Віримо, що це будуть кращі взірці вуличного мистецтва. Торговому центру «Три слони» 3 роки. Знижки до 30% та подарунки для кожного покупця. Святкуй разом з нами. Будь на слоні. Торговий центр «Три слони». Все для дому. Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Гаряча пора розумових поєдинків триває. У Львові учасники гросмейстерського клубу з'ясовували стосунки за шахівницею. На традиційному турнірі зустрілися 10 інтелектуалів. Про деталі цих дуелей дивіться в сюжеті. Шахісти відпочивають за шаховими партіями. Це їхнє улюблене дозвілля.
Щомісяця гросмейстери збираються, аби корисно провести час із друзями. Ми були відсутні десь 3 місяці, дуже багато змагань було по Європі, Ісландія, Греція. Дуже багато довелось поїздити, і от в нас останній клуб був в вересні. Після тривалої перерви давні друзі знову разом. Турнір товариський, тож від результатів, жартують, залежать лише місця у буфеті після ігор. Перша партія зустрічався зі своїм учнем, міжнародним гросмейстером Юрієм Вовком. Тому я втішений результатом як тренер, може не зовсім втішений як шахіст, але я думаю, що тут не результат найголовніше. Результат, саме найголовніше – це побачитись, це поспілкуватися. Спортсмени змагалися у блискавичних поєдинках. Найкмітливішого визначали у 9 турів. Класичні шахи найбільш змістовними, найбільш глибокими, але так видається, що найкраще вмію грати саме в ці саме блискавичні шахи. Цей вид шахів має право на існування, теж і цікавим, зрештою проявляє швидкість мислення людини, реакції, і дійсно є найбільш видовищним. Михайло Олексієнко сам взяти участь у двобоях не зміг, та зазирнув на хвилинку, щоб хоч якось долучитись до турніру. Вже давно домовився мати інші плани, друзі приїжджають з-за кордону, дуже рідко з ними бачимося, ми на сьогодні вечір домовилися, я ніяк не встигав зіграти. На шаховий п'єдестал піднялись Олександр Бортник, Олександр Сулипа та Юрій Вовк. Марічка Думич, Володимир Квітковський. Головні новини Львова. А от в здоровому тілі здоровий дух. Саме це пропагує класична гімназія при Львівському національному університеті імені Івана Франка. Тамтешній вчитель фізкультури пропагує особливу методику фізичного виховання. Чим приваблює педагог дітей до свого предмету, бачили наші журналісти. Жонглювати, балансувати і навіть тримати на бороді розкручену тарілку. Що тільки не витворить вчитель, аби зацікавити своїх учнів. Я сам дістаю задоволення від тих вправ, і тому ми так з дітьми час від часу робимо. По-перше, дитина не змучується, вона не бігає дуже, не потіє надмірно, але вона може дістати задоволення від того заняття тими вправами. Він дуже крутий. Ну, він завжди веселий, любить грати з нами. Піонербол завжди викликає на якісь батли. Ми можемо там грати, наприклад, гімнастичні трюки, хто краще зробить, він чи ми. Нової методики викладання Андрій Степанович підгледів за кордоном. Переважно більше в Польщі, Чехії, Словакії, в Канаді був у 2012 році, тобто слідкував за різними вправами, плюс з того напрямку, що я взяв для свого життя, що я навчився. Тобто я просто стараюся це модифікувати і щоб дітям було цікаво. Це не традиційний варіант, то, що вивчають в інститутах чи в університетах навчальні програми. Фізичну підготовку, спритність, розвивають різні якості. І це досить цікавий варіант. Так, щоб, дай Бог, вчителі могли таке все робити. Андрій Левкун за освітою ще й фізик. У спортивній сфері досягнув успіху у футболі, гімнастиці та карате. Тому особливу увагу вчитель приділяє бойовим мистецтвам. Прості життєві ситуації, з ким може все статися, любий випадок. Тому ми тренуємося для того і готуємося, щоб з нами такого не ставалося. Є моменти, коли просто треба захистити себе. Одного удару недостатньо буде. Просто треба ухилитися, десь вийти з тої ситуації, можливо, в якійсь формі показати людині, що вона щось вміє, і щоб її не ображали в тому житті. Розважати і розвивати дітей вчитель вирішив не лише на уроках, тому вигадав так звані веселі перерви. Якось ранком прокинувся, кажу, захотілося просто щось змінювати. Погода була погана, значить, я купив по дорозі кілограм цукерок. І на великі, у нас є 2 великих перерви, і на першій одній з великих перерв я помогли мені, старшокласники мені допомагають по всьому периметру спортивного залу розставляють різні тренажери. На великій перерві приходять діти у клас фізкультури та виконують якісь вправи і за це їм роздають цукерки. Вчитель не скаржиться на відвідуваність його уроків і закликає інші школи урізноманітнювати уроки фізкультури. Оленка Кук, Віталій Дорож, головні новини Львова. Ну а ми продовжуємо уважно слідкувати за найцікавішими змаганнями нашого міста, щоб ви знали і своїх спортивних героїв в обличчя. Такі наразі справи. Мене звуть Ростик Подолець. Всіляких вам гараздів. Побачимось. Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості» – ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
«Екодім» – сучасні квартири в новобудовах Львова. Від 8 700 гривень за квадратний метр. Розумні рішення. «Екодім» – квартири у Львові. 247 0007. «Екодім.ком»